Доторкнутися до прекрасного та дізнатися більше про культуру і життя ромської спільноти. У Дніпрі до Міжнародного дня ромів в історичному музеї презентували виставку картин відомого ромського художника із Закарпаття Тиберія Йонаша та його вихованців. Переглянути експозицію змогли і журналісти відкритого. Про культурне життя ромів – пензлем. У захваті від соковитих кольорів дніпрянка Тетяна, яка завітала на виставку. Каже, найбільше вразила картина «Ромка з гітарою». Проникновенний погляд, який дивиться непосередньо в глибину, твоєї душі і достає все ізнутрі. І ти відчуваєш свободу, яка десь в глибині тебе спрятана. Автор картин – ромський художник із Закарпаття Тиберій Йонаш та його учні. Через карантинні обмеження вони не змогли приїхати, однак мають надію, що ці полотна допоможуть відвідувачам подолати етнічну дискримінацію та дізнатися більше про ромську діаспору та її традиції. Дуже важливо про це казати відкрито, казати про той геноцид, який відбувався в Україні, коли було знищено під час Другої світової війни 50% ромів в Україні. І я вважаю, що такі заходи, вони дуже потрібні. І вони потрібні не тільки ромам, а вони потрібні нашому суспільству. Організатори кажуть, виставка сьогодні не випадкова. Адже саме 8 квітня 2021 року – 50-й ювілей першого Всесвітнього ромського конгресу в Лондоні. На ньому були прийняті історичні рішення для ромів. Згодом цей день визначили як міжнародне свято. Картин представлено всього 50, це 22 картини самого художника, от які ми можемо позад мене побачити, і також 28 картин його учнів, дітей, тобто ті, що працюють його в цій художній школі. Відвідати виставку дніпряни можуть до 22 квітня у будь-який день з 11 до 17 безкоштовно. Ба більше, можна придбати будь-яке полотно. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».